робимо пісний борщ з бичками і квасолею. Ставимо воду на вогонь, кидаємо порізану почищену картоплю, лавровий листочок і солимо. І Масик, Вікі буде помагати, да? У мене помічники самі не помагають. Помагає все. А що ти на столі? Мася, ти пити хочеш чи що? Що ти заліз? Так, додаємо солодкий болгарський перчик. І варимо до готовності картоплю. Давай вже ми зробимо. Віка достала заморожений томат, перемолола, в кулючок вилила і заморозила. І воно такими пластинами можна наложити, не мішає. Вона і варення так робила. Січем капусточку, на якийсь секатор. Так, засмажка на борщ. Порізали цибульку міленьку. І будемо смажити. Чесничку. Тут ще Віка накришила ж капусти і трошки болгарського перця. Ми багато кидаємо, Коля любить перець. Готуємо засмажку до борщу. Трішки олійки. Кидаємо мілко порізану цибульку. Смажимо до кольору. Смажено до золотистого кольору. Тут борщик потихеньку вариться. Віка треба тертушку часник, щоб він був міленький. Засмажка жариться. Так, і додаємо засмажку томатну пасту. І побіці наші. Ну, і помідори. І томату трішки. Заморожену томату кинули. Хай тепер тушиться. Треба помішати. Да, зараз. І трішки потерто на тертушку чеснику додаємо. Так, картопля зварилася. Кидаємо бички в томаті. А вони погано вилазять по скинійки. Дві коробочки. Кидаємо уже зварену квасолю, капусту, трішки покришеного болгарського перцю. Хай 5 хвилин покипить. 5 хвилин хай покипить. Блядь, капусти нагородила, піздя. Так, і засмажку кидаємо в борщ. І кипить до готовності капусти. Хвилин 20. Кипить до готовності капусти. Хвилин 20. Блять, 4 косні. Добавили засмажку. Так, добавили засмажку з томатом. І тепер хвилин 20 до готовності капусти. Хай кипить. Пробуємо на сіль і перець. На сіль. Так, попробували сіль перець. Нормально, значить, хай кипить. А, ну все? Ну, звісно. Так, додаємо зелень в кінці. Закипить і виключаємо. Все, смачного. Дуже смачний борщ. Наваристий такий. Да, густенький. Бичками.